Всім привіт! З вами канал Дачечка, я Наталя. Сьогодні хочу поговорити про спаржу. Минулого року восени ми її з вами пересаджували, розділяли. Великі кущі, маленькі такі діляночки з одною брунькою. Це відео є у мене на каналі, я дам посилання у першому коментарі під цим відео. Спаржа для мене це взагалі нова рослина. Я її вперше почала вирощувати років 5 тому і змогла знайти лише насіння спаржі. Виростити спаржу з насіння – це досить довгий процес. Спочатку вона сіється, перший рік вона проростає такими зовсім маленькими ниточками. Ці ниточки висаджуються з розсадою. Можна сіяти прямо в ґрунт. І так я спробувала, вона і так росте гарно із розсади і зразу в ґрунт, якщо в травні сіяти. І перших 3 роки за нею тільки доглядаєш, вона не споживається в їжу, тому що має вигляд ось приблизно ось такий, як на цьому кущику. Отакі вони тонесенькі, малесенькі перших 2 роки. І лише на 3-й рік з'являються такі ось більш-менш нормальні пагони впали з товщиною, які придатні на їжу. Єдине, що я зробила невірно в перший раз, оскільки було дуже мало інформації, я посадила її на дуже близькій відстані між собою, і тому мені довелося пересаджувати її так рано. А в літературі взагалі пишуть, що спаржа може рости від 15 до 20 років на одному місці. У неї дуже така потужна коренева система, і за рахунок цієї глибокої потужної кореневої системи вона видає навесні ось такі пагони. Ці спаржі виходить, це перший сезон після пересадки, перша її весна. Я приходжу до якого висновку, що після пересадки, після такого розподілу, коли залишається одна брунька, краще все-таки в перший рік спаржу не споживати, тому що вона, як бачите, вона ще досить слабенька, особливо ось деякі кущики видали лише поки що вже середина травня. Ну, ще треба взяти до уваги те, що весна була дуже холодною, спаржа все-таки любить тепло. Але все рівно пагони не дуже міцні в неї. Якщо я зараз зріжу всі ці пагони на споживання, то я просто виснажу корінь і може бути вона або взагалі пропаде, або на наступний рік видасть ось такі мені пагони, які в їжу не буде чого споживати. Тому я утримаюся від того, щоб споживати її цього року. Можливо, ось цей пагін, він вже починає розпускати паросток. І скоро в нього з кожної брунечки ось тут з'являться такі пухнасті гілочки. І спаржа взагалі досягає більше 2 метрів висоту. А цей пагін якраз дуже гарний зараз для споживання. Але споживати я його не буду, я дам йому розпуститися, і можливо, коли вже розпуститься 1-2 пагони, корінь почне отримувати поживні речовини, і він ще протягом сезону буде давати нові пагінчики, і ось ці потім подальші, можливо, я буду брати на споживання. Але от, наприклад, ось у таких кущиків, як цей, або цей, я зовсім цього року утримаюся від споживання. Тому що їй треба дати силу наростити кореневу систему. Роблю висновок, що спаржу, яка так от йде розподілом, уже на 2-й рік можна споживати. На наступну весну гарний урожай з неї можна отримати. Це була діляночка тут у мене для порівняння. Я залишила 5 жіночих рослинок ось тут на цій ділянці. А на тій ділянці ми посадили 5 чоловічих рослинок. Жіночі рослинки почали раніше пробуджуватися, але ось візуально чоловічі екземпляри, вони більш міцніші, вони світлішого кольору і, на мою думку, мають бути більш соковитіші.
що, в принципі, і написано в літературі по вирощуванню спаржі, що потрібно залишати чоловічі рослини. Ще один мінус, коли спаржа вирощується із насіння. Зразу наперед не можна знати, скільки вийде із пачечки цього насіння, скільки там буде чоловічих рослин, скільки жіночих утвориться. У мене вийшла чомусь переважна більшість жіночих рослин, і з усієї ділянки ми змогли восени вибрати лише більш-менш таких нормальних, міцних, всього 10 чоловічих кущиків. Ось цей кущик, бачите, я вже брала на споживання. Як правило, спаржу знімають на їжу кожних 2-3 дні, але між проростанням оцього пагону, після того, як я зрізала на їжу перший пагон, пройшло вже більше тижня. Тому я і зробила висновок, що вона слабка зараз, і краще все-таки дати їй силу, дати вирости спочатку одному пагону розкритися, а потім уже дивитися по кущу, можливо, якийсь можна буде протягом сезону зрізати на споживання. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Дякую всім за увагу, бажаю всім мирного неба, бажаю родючих садів. До побачення!